Вони принесли три зразка морозу. Принесли із львівське ескімо біле з шоколадом, принесли лімо і морозиво ласунки. От. І ми тестували, чи є молоці, чи є там молоко, чи там просто замінники молока, чи можливо там є пальмова олія, так як зараз оце пишуть дуже багато в пресі, що є це. І вони і ми виявляли. Значить, як виявляти? Брали це морозиво, і саме основні компоненти морозива це є вуглевод десакарид лактулоза, що підтверджує, що це є молоко натуральне, і білок казеїн. І от я провела якісні реакції на лактулозу. Це є гідроліз, взаємодія з хлоридною кислотою як каталізатор. От, і при цьому утворилася глюкоза, і ми знебарвлювали її марганцовкою. Я розвела марганцовку, у мене ще от залишилися зразки нашого такого фіолетового кольору. І ми змішали до морозива, і зразу колір зникав. Я ще раз і зникає колір, дуже швидко. Потім ми виявляли білок казеїн. Це біоретовою реакцією додавала я там купромісу 4 натрію гаш і виявився фіолетовий колір. Саме інтенсивніший фіолетовий колір виявився морозовий львівський ескімо. А ті трошечки були слабші. Ну, ми виявили, що значить є великий процент молока це у львівському морозі. Лімо і лімо, а потім третє місце, що саме світліше було, це наше морозиво лосось. І діти потім, я допомогла їм написати ту роботу, вони описували рівняння реакцій, там складні рівняння реакцій, вже така хімія йде поза програмою. Вони це все оформляли і звернулися до вчительки економіки, а там вже що вони економічно, як це все вони то оформляли з вчителькою, це в нас вчителька Криповець Лілія. Батькові забула. Ярославівна. Лілія Ярославівна. От, вона веде в нас економіку і вже вони це все оформляли. Я ще там перевіряла їм, звіряла все це. Отак ми виявили. Направо, це було на уроці.